Ми вітання до вашої уваги. Випуск новин «Час». Сьогодні, 23 лютого. Дивіться про таке. Чеська делегація, міжнародна співпраця. Погані дороги, невдоволення людей. Підсумки роботи хірургічної служби, конференція медиків. Благоустрій на Хущині, сміттєва проблема. Ще одна соціологічна служба підтверджує позиції кандидатів на пост президента. Центр «Социс» оприлюднив свіже дослідження. За ним у другий тур виходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Юлія Тимошенко – третя. За даними опитування, серед тих, хто обов'язково прийде на вибори і вже знає, кому віддасть свій голос, майже 24% готові поставити галочку біля прізвища Зеленський. Ще понад 20% проголосують за Петра Порошенка. Юлія Тимошенко готові віддати голоси майже 16% респондентів. Замикають п'ятірку Юрій Бойко і Анатолій Гриценко із 11 і майже 7% відповідно. Дослідження проводилося з 8 по 18 лютого. У ньому взяли участь 2000 українців з усіх областей, крім окупованих територій. Стандарти НАТО в дії. Понад 500 українських військових служать у польському Любліні в спільній литовсько-польсько-українській бригаді. Результат їхньої роботи днями оцінили особисто президенти трьох країн. Петро Порошенко також привідкрив таємницю, якими є плани Києва щодо пришвидшення членства в Північно-Атлантичному альянсі. Один з найбільш успішних мілітарних експериментів. Майже 4 тисячі військових різних спеціалізацій з трьох країн служать в одній міжнародній бригаді і разом під керівництвом інструкторів НАТО вчаться відбивати атаки потенційного агресора на сході Європи. Президенти України, Польщі та Литви зустрілися в Любліні, аби на власні очі побачити успіхи спільної литовсько-польсько-української бригади. Цей проект започатковано ще в 2007 році, проте по-справжньому він почав діяти та розвиватися лише після 2014. Я хочу вам відкрити ще таємницю, що і інші наші сусіди дуже уважно вивчають наш позитивний досвід і виходять з пропозиціями по створенню аналогічних бригад за участю інших держав. Я дуже вітаю це і думаю, що це ще одне підтвердження, наскільки ефективний, наскільки позитивний є цей досвід. Лише за останній рік військові пройшли понад десяток потужних навчань під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Цей досвід Україна планує втілити у власній армії, аби пришвидшити вступ до НАТО. І конкретним кроком, яким ми чекаємо з боку керівництва НАТО і країн-членів, я відчув і почув це під час останньої Північно-Атлантичної ради за участю керівництва всіх країн-членів. Це є надання України плану дій щодо членства і визначення конкретної дати, коли Україна може стати, тепер вже, я так розумію, 31-м членом НАТО, бо НАТО постійно розширюється, і ми це вітаємо. Президенти Литви та Польщі також запевнили, Порошенка вітають стійке європрагнення України. Я вітаю і підтримую те, що Україна сьогодні прийняла зміни української конституції, спрямованої на євроатлантичну європейську інтеграцію. Це так само заслуга пана президента Порошенко. Для нас, європейців, дуже важливо бачити і знати, що Україна залишається на дорозі, якій варто боротися. І ми підтримуємо Україну на цьому шляху. В свою чергу президент Польщі наголосив, український досвід безцінний для НАТО, адже саме українські військові вже п'ятий рік стримують другу за потужністю армію у світі. А відтак підкреслив, Польща також допомагатиме Україні на шляху зближення з Північно-Атлантичним альянсом. У березні очікується масштабний перерахунок пенсій, який в більшій мірі торкнеться тих, які заробляли свій стаж після 2000 року. Йдеться про громадян, яким ще не виповнилося 66 років. Інші ж пенсіонери отримують надбавки в розмірах близько 100 гривень. А от пенсіонерам-держслужбовцям не варто очікувати високих збільшень у зв'язку з тим, що Україна взяла на себе зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом зберегти зарплати працівників бюджетної сфери на поточному рівні. Багаторічна співпраця із чеським краєм Височина активно розвиває Закарпаття, в тому числі і Хущину. Кілька спільних проєктів, реалізованих у Хусті, із десяток у районі. Результат, що має продовження. Власне, цей рік не стане винятком, а стане ще однією сходинкою до вершини систематичних покращень тут. Тож, про нагальні проблеми району і шанс їх вирішення вже найближчим часом завдяки чеським партнерам і друзям у сюжеті далі. Закарпатська обласна рада і краєвий уряд Чеської Височини – партнери, що працюють на розвиток нашого краю. Хущина за роки співпраці була дещо обділена увагою, і тут вдалося реанімувати соціальних об'єктів не так багато. Однак за останні роки Хусті «Друге дихання» отримало кілька проєктів, а в районі десяток. На черзі наступні. Фінансуються спільно з чехами та органами місцевого самоврядування.
Що не перший рік ми співпрацюємо із краєм Височина, десь свого часу з ініціативи і народного депутата України Валерія Лунченка, секретаря бюджетної комісії Мирослава Золотоновича Білецького, була налагоджена співпраця, яка інтенсивно продовжується, у тому числі і в цьому році. Зокрема, сьогодні ми оглянули 4 проекти у Хуському районі, які, сподіваємося, будуть реалізовані, по крайній мірі, з нашого боку дотримані усі вимоги, закладені відповідні співфінансування. Шанс на оновлення отримали 4 об'єкти в різних населених пунктах району, які чеська делегація відвідала в рамках чергового візиту. Мова про наступні. Ми би хотіли реалізувати проєкт у Нижньому селищі по заміні даху на Дензе, проєкт у селі Данилово по капітальному ремонту амбулаторії, проєкт у селі Кошелево по заміні вікон та дверей, проєкт у селі Копашнево по капітальному ремонту котельні. Які саме проекти оберуть чехи для реалізації, наразі невідомо. Це покаже час, однак шанси у всіх рівні. Хуський район буде залучено інвестиційних коштів Чеської Республіки біля 2-2,5 мільйона гривень. Ми розраховуємо на таку підтримку. Частково буде співфінансування забезпечено за рахунок районного бюджету, частково за рахунок обласного бюджету. Якщо буде більше об'єктів, сподобається нашим чеським колегам, Валерій Валерійович Лунченко пообіцяв залучити кошти державного бюджету. Ну, але ми сподіваємося, що ми справимося на регіональному рівні, а Валерій Валерійович буде більш масштабні проекти реалізовувати. У Кошелівському Золомі початкова школа потребує заміни вікон, адже відсутність енергозбереження в тамтешніх приміщеннях – проблема номер один. На даний час у нас потреба в енергозберігаючих вікнах, тому що вікнам цим 30 років, ми їх постійно, бачите, підкрашуємо, але час… Відбиток, звичайно, накладає свій. Делегація з Чехії – це для нас дуже поважні гості, так як вони, я думаю, надіємося на співпрацю, що допоможуть нам у вирішенні цього питання. Вікна на Заломській школі вартують більше 700 тисяч гривень, от 1,5 мільйона – вартість іншого об'єкту. Мова про амбулаторію в Данилові та її реконструкцію. До слова, наразі вона знаходиться в занедбаному приміщенні, яке роками в черзі за капітальним ремонтом. Як ви бачите, будівля знаходиться в такому стані вже, тому що вона побудована в 1960 році. І з того часу не проводилося ніяких ні поточних, ні капітальних ремонтів. Зараз вже більше 20 років тут є то розміщене як амбулаторія. До того була лікарня. Потреба зараз є дуже загальна, тому то в зв'язку з проведенням медичної реформи. На сьогоднішній день ми не маємо де розмістити медичний заклад, який може надавати медичну допомогу нашому населенню. Сільська амбулаторія розміщена на першому поверсі двоповерхової будівлі з 2010 року. Місцеві кажуть, що тільки частина приміщень використовується, інша пустує. Якщо ж говорити про медзаклад, який там функціонує, то тут заміни потребує абсолютно все. На даний час потребують заміни і вікна, двері, каналізації, парового отоплення, підлоги. Підбили підсумки двосторонньої зустрічі і чеські партнери. Враження від Хущини та й у цілому від усього Закарпаття надзвичайні, бо ми тут як удома. І люди у вас дуже привітні. Щодо стану оглянутих нами об'єктів, то він різний. В одних кращий, в інших куди гірший. Однак спільно з нашим головним партнером, обласною радою, ми оберемо той чи ті об'єкти, які вже цього року стануть бездоганними. На Закарпатті торік оформили понад 200 тисяч біометричних документів. Пріоритетні напрямки роботи на 2019 рік та підсумки діяльності за минулий рік обговорювали 22 лютого в Ужгороді на розширеній колегії міграційної служби Закарпаття за участю керівників структурних та територіальних підрозділів. У минулому році до районних та міських бюджетів краю від адміністративних послуг, які надаються територіальними підрозділами міграційної служби краю, надійшло понад 57 мільйонів гривень. За минулий
минулий рік оформлено 160 тисяч закордонних паспортів та 50,5 тисяч ID-карток. Прийнято 169 рішень про примусове повернення іноземних громадян до країн походження. 35 особам заборонено в'їзд до нашої держави. Наразі на обліку головного управління перебувають 2436 іммігрантів та 2584 іноземців, документованих по свідку на тимчасове проживання. Більшість із цих іноземних громадян знаходиться на території Закарпаття у зв'язку з навчанням та у зв'язку з воз'єднанням сім'ї з громадянами України. І до інших новин. До нашої редакції звернулися жителі села Пацканьово. Скаржаться на погані дороги у своїй місцевості. Винними у розбитих автошляхах вважають каміони, які їздять на тутешній кар'єр. За допомогою там зверталися і до сільського голови. Чи відгукнувся Юрій Бонь на скарги мешканців? Далі у сюжеті. Стан доріг у селі Пацканьово критичний. Як вважають самі жителі села, такий стан доріг зумовлений тим, що вже кілька років на тутешній кар'єр за камінням їздять каміони. Серійно їздять туди. Ціле літо, до зими, доки сніг не впаде. Дорогу поремонтувати нікому. Почистити дорогу зимі нікому. Тут самі хворі старі люди. Добиратися ніяк не мож. На роботу йдеш, ноги поламлюєш. Вже неодноразово люди зверталися до поліції, щоб урегулювати це питання та перевірити, наскільки видобування каміння тут є законним. Це 18 числа 2 місяця у 2019 році була викликана поліція на кар'єр у зв'язку з тим, що незаконно видобувають камінь і його збуду йде. І розрушують дороги. Незаконно за те, що документів у них це то нема, вони тут чимось то це то світили, бумажка якась у них то була. Зверталися за допомогою і до сільського голови. Той у свою чергу пояснив, що підприємці видобувати каміння можуть, проте вивозити його не мають права, якщо вантаж перевищує 10 тонн. Вони мають право добувати, вони не мають право посилові возити. От така ситуація. Вони мають право возити у машинах до 10 тонн. Тобто вагончик, тачках і так далі. Тобто вони мають дійсно ліцензію, не сільської ради, бо сільська рада не видає ліцензію, а видано Міністерство екології чи тим там. Ну, вони мають право добувати, вони не мають право пересилати по селу. Тепер пустили машину, 40-тонну машину. Дорога їхали, яка дорога? Скоро автобус вже їхати не буде в село. Деякі мешканці пригадують, що власник кар'єру свого часу обіцяв залатати ями, які утворилися тут від каміонів. Я купив тепер це дробілку і хочу, каже, вам у середній поставити, буду вам щебінь продавати. Ямочний ремонт робити і вам дороги робити. Я вам тут дуже много допомагав, але він не допомагає ще буквально нічого. Через погані дороги до крайніх будинків села не їздить шкільний автобус, маршрутки та навіть швидка допомога. Автобус не ходить. Дорога, як самі бачите, діти в нас маленькі і ходять почти 5 кілометрів до школи. На роботу добиратися тяжко. Коли скору визивати не можна. Тому тут така як віддільна республіка, якби ми до села не відносили. Мешканці села вже підготували скаргу до сільського голови та звернення до прокуратури, аби нарешті домогтися вирішення проблеми. У Тячеві в залі кінотеатру імені Шевченка відбулися громадські слухання з актуальних питань ОТГ. Про проблеми жителів Тячева і Тячівської ОТГ дивіться у сюжеті. На порядок денний обговорення винесли 5 проблем, що турбують мешканців об'єднаної громади. Очолило список питання громадського порядку, дотримання правил благоустрою та дорожнього руху. Людина поступає так, як ми їй дозволяємо. Любий перехожий на тротуарі, водій на дорозі і так далі. Є розуміння ситуації у обох керівників, які за це відповідають. Є повне адекватне розуміння цієї ситуації. Я думаю, що якщо є розуміння, ми знайдемо шляхи для того, аби ці питання вирішити. Начальнику поліції району Яношу Дорчинцю було запропоновано укомплектувати штат дільничних інспекторів і організувати роботу по забезпеченню громадського порядку. Прозвітувати про виконання усіх пунктів чинний очільник поліції має на сесії міської ради 1 червня 2019 року. Інші пропозиції є. Є потреба голосувати. Голосуємо.
Директор товариства «Екосіті» Олександр Буковський повідомив про стан сплати платежів, про вивезення побутових відходів і наголосив, що не всі фізичні особи заключають договори. Крім того, існує велика заборгованість. Незалежності 6, 9 договорів, 7917 гривень борг. Незалежності 10, 28 договорів заключено, 8946 гривень. Ми забираємо, хоча заборгованість велика, ми ніде не залишається ні клаптик паперу, хоча люди не платять, але ми сміття забираємо. Хоча так довго продовжуватися не може. Ви самі бачите, які цифри звучать. Проблема утилізації сміття як в країні, так і в області стоїть дуже гостро. На сьогодні в Україні є 4 сміттєспалювальних заводи, але працює лише Київський завод «Енергія». Тому на зустрічі представник товариства «Транснаціональні поставки» Євгеній Глот розповів тячівцям про технології переробки твердих побутових відходів, а також представив на розсуд проект сміттєпереробного заводу, який планується розташувати на території Тячева. Це завод буде будуватись за європейські гроші, по європейській технології, і буде мати повністю сертифіковане в Європі європейське обладнання. 100 тонн твердих побутових відходів на добу. Тому сьогодні я вам можу сказати, ваше сміття у вас не залишиться. Термін здачі заводу в експлуатацію – 18 місяців, а його сервісне обслуговування проводиться пожиттєво, повідомив Євгеній Абрамович. Насамкінець тячівський міський голова Іванкович прозвітував про роботу депутатського корпусу та міського голови у 2018 році, а також повідомив про плани на 2019 рік. Я знаю, що оскільки є катастрофічна ситуація з центральною дорогою Мукачево-Рогатин, деякі кошти, деякі фінансові можливості переформатовані на ремонт цієї дороги. Я думаю, що в цьому випадку це правильно. Поточні ремонти амбулаторій у обох двох селах, Руське поле і Лази. І ще не менш важливо, закупка спецтехніки, які нам потрібно для того, щоб в місті якось підтримувати порядок. Це і асенізаційна машина, і техніка, яка дала б змогу прибирати тротуари і площі. Підсумки роботи хірургічної служби у 2018 році підвели медики у конференц-залі Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді. На засіданні Асоціації хірургів Закарпаття спільно із Товариством ортопедів-травматологів проаналізували показники діяльності медзакладів у розрізі районів області та різних напрямків роботи. Обговорили проблеми, з якими стикаються лікарі та шляхи покращення роботи у перспективі. Детальніше про стан закарпатської хірургії у сюжеті. Кількість пролікованих хворих, статистика оперативного втручання, відсоток виконання, летальність від різних хвороб, основні показники у розрізі медзакладів, районів та напрямів хірургічної роботи проаналізували за 2018 рік на спільному засіданні Асоціації хірургів Закарпаття і Товариства ортопедів-травматологів. Найгірша ситуація у хірургічній роботі на Іршавщині. Неважні показники, на мій погляд, з приводу лікування гострих запалень підшлункової залози. Один із найгірших показників на Україні. Хоча, якщо по іншим показникам ми займаємо першу трійку таблиці, що у нас найкраща хірургічна служба по Україні, все рівно оці показники, з ними нічого не можемо поки що зробити. Це пов'язано з харчуванням, це пов'язано із стресами, це пов'язано з хімією, яка оточує нас. Це пов'язано ще з тим, що кількість пацієнтів з жовчно-кам'яною хворобою, вона в арифметичній прогресії збільшується кожні 10 років. 8 хірургів та 25 хірургічних ліжок на майже 292,5 тисячі дітей до 18 років. Така ситуація з дитячою хірургією. В районах практично дитячою хірургією там займаються. Раніше то була санпросвіт робота, значить, телебачення, і преса, і хірурги були на місці, оглядалися садики, школи, декретовані групи дітей. Зараз цього практично. На жаль, зараз патологія скочується в сторону відношення ургентної патології. Раніше то було 60 на 40, потім 50 на 50%, тепер 70 на 30. Набуває такої форми стихії. Батьки самі себе направляють, самі лікуються, самі звертаються до медиків вже вкрай важких випадках.
Понад 3200 закарпатців захворіло минулого року на рак. Проте показник – майже 257 онкохворих на 100 тисяч населення – найнижчий в Україні. У структурі захворювань у чоловіків домінує рак легенів, у жінок – молочної залози. Варто зауважити, кожен п'ятий випадок онкозахворювання виявлений при профілактичних оглядах. Головною причиною несвоєчасної діагностики раку є пізні звернення – більше половини – та прихований перебіг хвороби. Статистика стверджує, що пацієнти звертаються вже на пізніх стадіях. Чому? Тому що вони терпляче чекають, коли вже, навіть коли вже болить, чекають, бо мова вже перейде. Ну, в онкології це не виправдано. Чим швидше пацієнт звертається, чим швидше виявляється на ранній стадії пухлина будь-якого органу, будь-якої локалізації, тим економніше і тим ефективніше можна зробити оперативне втручання, яке буде успішним, і виживаність значно зросте. Все, що сховано всередині, виявляється на профілактичних оглядах. Брак кваліфікованих кадрів, низький рівень оплати, праці, недостатнє фінансування, застаріле обладнання, адаптація до реформи та інші проблеми обговорили фахівці на засіданні, аби спільно напрацювати шляхи покращення хірургічної роботи у Закарпатті. У Закарпатській обласній дитячій лікарні, де наразі проводять унікальні операції із усунення сколіотичної деформації хребта у дітей. Рік тому за сприяння благодійного фонду «Сара» вдалося підготувати спеціалістів, які можуть проводити таку надскладну операцію. Скільком діткам вже вдалося отримати таку медичну допомогу на Закарпатті, дізнавалися мої колеги. У Закарпатській обласній дитячій лікарні вже не перший рік проводять унікальну операцію, яка допомагає усунути сколіотичну деформацію хребта дитини. Процедура не з легких. Сама операція може тривати біля 6 годин і потребує хорошого анестезіологічного забезпечення та скрупульозного оперування. Унікальність операції в тому, що вона, по-перше, дуже дороговартісна. Фіксатор, який ми використовуємо, стоїть досить великі кошти. Це в усьому світі, не лише у нас. А по-друге, що операція дуже довго тривала і великі ризики під час оперативного втручання. Перших діток з важкою деформацією хребта лікували за кордоном. У США прооперували більше 10 діток. Перші діти, які були дуже з важкою деформацією, була можливість оперувати за кордоном і в Сполучених Штатах Америки, і в Венгрії, в Пейдж. У нас є дуже добра співпраця з організацією «Сара», директор якої Стефан Сіладі виходить із Закарпаття, і Алекс Роуд, він і один із співдиректорів, який теж долучався до допомоги для операції цим дітям. З часом з'ясували, що операції за кордоном дуже дороговартісні і можливі не для кожної сім'ї. Тоді прийняли рішення навчити українських спеціалістів проводити таку операцію. Ми пройшли курси і за кордоном, і в Сполучених Штатах, і в Пейчі, і у нас в Україні. У нас в Україні є дві клініки серйозні, де роблять, це Київ і Харків. Ну і ми розпочали не важкі деформації, де не є великого ризика для здоров'я дітей, оперувати у нас. Звичайно, з допомогою перший раз, з допомогою лікарів з Пейського університету. У Закарпатській дитячій лікарні прооперували вже 8 діток. Ми не можемо, і хворі не можуть дозволити собі купити фіксатори, тому що на сьогодні на одну операцію десь лише імпланти, які потрібно для хребта, десь 160 тисяч, 180 тисяч гривень. Проте неабияку фінансову підтримку отримують від благодійного фонду «Сара». У нас є домовленість із цією організацією «Сара». Нам допомагає вона, тобто Алекс Роуд, він нам проплатив 3 операції. Є хворі, які шукають спонсорів, в обласну адміністрацію звертаються до меценатів, вони теж допомагають. Деякі сім'ї звертаються за допомогою до міської ради. Із таненням снігу тануть не лише наші дороги, а й примарна уява так званої чистоти. Снігова ковдра, на жаль, приховує під собою чимало сміття. Продовжить тему моя колега, яка бачила, що ховав сніг у середмісті Хуста. Чисте довкілля, чисте сумління. Проте, на жаль, цей вислів не про наш край і не про нас. Наразі зима відступає, снігу на околицях майже не лишилося. З ним і міражу так званої чистоти. Снігова ковдра ховала під собою чимало сміття, яке вже нині назовні, з кожним днем його встає все більше. В соціальних мережах все частіше з'являються відповідні публікації щодо того, що сезон так званого сміттєвого колапсу розпочався. Прямо у середмісті Хуста постає така картина. Береги річки Хустець вкриті різним непотребом. Тож одні на цю ситуацію нарікають, інші, як не прикро, її і створюють. Бідна я, бідна. Сама йду з торбами, несу на огород, а отуди не викидаю. І плачу за оті баки, а ото розсортировую,
як ото всі хотіли, щоб розсортировували те. То ви знаєте, ото таке, ну нічого не скажу. Добре. Це від людини залежить. Цесь мусору все, що вже могли на машину згрузили, могли вже десь далеко відвезти його. Нетолерантні люди. Просто люди не поважають себе. Як боротися з ними? Штраф? Штрафувати. Місцеві переконані, що саме введення штрафних санкцій змінило б ситуацію, про сміттєву проблему в середмісті знають і в міській раді. Дійсно, сміття – це одна із основних проблем, яка наразі є і в місті Хусти, я думаю, по всій території України. Картина – це плачевна і, відповідно, заслуговує на одне з першочергових відповідно реагувань. Дійсно, сміття є у нас і по набережній Хуститься, і наразі є по всьому місту. За словами першого заступника Хуського міського голови, цього тижня узбіччя центральних вулиць прибирала спеціальна техніка щодо Привинкової території і набережної, то тут ситуація наступна. Після того, коли завалився ринок, вивезли весь сніг, і цей сніг забрали разом з усім сміттям. Ставилося питання, щоб прибрати це сміття, але не вдалося його прибрати в той час, тому що дуже багато було снігу, який не був ущільнений, і відповідно сміттям його вивозити просто не було можливості. Після того, коли зійде сніг більш уже об'ємно, буде обов'язково забезпечено прибирання цієї прилеглої території і території, яка іде у нас і біля поліклініки, тому що і там леду дуже багато було, і сміття, і біля ринку, і так далі. Два дні тому на офіційному сайті міської ради з'явилося розпорядження міського голови щодо покращення благоустрою, а відтак старту традиційних весняних тулок. Згідно з таким рішенням, встановлено єдиний для всіх санітарний день з очищення територій і визначено комплекс заходів. Днем спільного прибирання цього року стане п'ятниця. Є адмінпротокол, який більш жорстко, певно, треба вживати. Я думаю, що зараз ми проведемо роботу із працівниками, ті, хто має право накладати адмінпротоколи. Я думаю, що це треба поновляти, тому що прохання самого недостатньо. Буде адмінпротокол за рахунок коштів тих, які будуть сплачувати вже порушники. Я думаю, що буде забезпечено усунення тих всіх проблем, які є у нас у місті. Крім того, якщо через Міністерство екології вдасться у 2019-му продовжити колись розпочатий в Хусті у парковій зоні проект з реконструкції берегоукріплень Хуститься, то це також в значній мірі послужить наведенню тут порядку. Є виготовлена проєктно-кошторисна документація, яка сягає порядку 65 мільйонів. Це реконструкція або приведення до порядку Хуститься від вулиці Івана Франка до вулиці Шевченка. Це друга частина, яка проходить у нас через центр міста або центральну частину, ну не сам центр, але вулиця Пушкіна, знову таки біля ринку, яка дуже важлива є для нас. Зараз тривають всі перемовини на рівні Києва і з допомогою народних депутатів. Я думаю, що цей проєкт буде підтриманий уже цей рік, і тоді його реалізація змінить повністю обличчя і Хуститься, і всіх прилеглих вулиць. В Карпатах на горі Піп-Іван загинуло двоє туристів. Загалом на вершину здійснювали сходження восьмеро людей. Як повідомили в ДСНС України в Закарпатській області, вчора о 21:45 до рятувального посту на горі Піп-Іван звернулася група туристів з 8 осіб, які рухались на гору Піп-Іван Чорногірський. Трьох туристів зі значними обмороженнями принесли до посту рятувальників на ношах. На жаль, один з них був вже без ознак життя. П'ятеро туристів прибули до рятувальників самостійно. Та невдовзі життя ще одного туриста обірвалося. В даний час в регіоні оголошено штормове попередження. Очікується сніг, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря опуститься до мінус 14 градусів. 22 лютого ввечері в Хуський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Батіво Берегівського району сталося побутове вбивство. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група відділу поліції. Правоохоронці встановили, що близько 19:00 в оселі виник сімейно-побутовий конфлікт між 53-річним батьком та його 23-літнім сином. Під час сварки син, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, схопив кухонний ніж і завдав смертельне поранення в груди чоловіку. Потерпілий від отриманих травм помер на місці. За даним фактом, поліція Берегов розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Сьогодні, 23 лютого, на трасі Київ-Чоп поблизу Мукачева загорівся автомобіль. Інцидент трапився близько 5 години ранку. Як інформують інтернет-ресурси, машина зайнялася просто під час їзди. Саме згоряння розпочалося з моторного відсіку. Прибувши на місце пожежі, рятувальники врятувати автомобіль не змогли. Машина згоріла вщент. Майже 300 пачок сигарет спробував приховати 35-річний українець у коробці перемикання передач свого авто. Прямуючи до сусідньої Румунії, для перетину кордону чоловік обрав пункт пропуску Солотвино, до якого прибув автомобілем марки Lexus. На наявність у транспортному засобі прихованого тютюну вказав службовий собака прикордонників. Авто було спрямовано на поглиблений огляд, під час проведення якого спільною оглядовою групою прикордонників та митників було виявлено 294 пачки сигарет різних марок. Наразі сигарети та автомобілі українця вилучили. За повідомленням синоптиків, на території області на вихідних буде морозно. Температура повітря вночі сягатиме позначку 6-12 градусів морозу, а от вдень місцями буде навіть мінус 4. Снігу синоптики поки не обіцяють, а от вітром місцями буде 15-20 метрів за секунду. Це була остання новина. Завтра у випуску «7 днів». Дивіться про таке. Пам'ятні дні, Революція Гідності та Дебальцево. Проблеми Хущини, фінансова допомога. Реконструкція поліклініки, ремонт по-мукачевськи. На цьому в мене все. Бажаю вам завжди бути в курсі подій. Побачимось!